Всіх вітаю учасників вебінару. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день у нас в країні є важлива форма народовладдя, коли ми є учасниками формування місцевого самоврядування. Тому і саме юристи та адвокати чи не першими вступають в процес, як початку виборчих перегонів, так і до кінця, до його завершення. Завдяки Асоціації правників України ми сьогодні маємо змогу розібрати найактуальніші проблеми місцевих виборів та шляхи їх вирішення. Хочу повідомити учасників, що в нас є чат, на який можуть ставитися свої питання або висловлювати свої пропозиції також щодо вирішення виборчих проблем, які можуть виникнути. Хочу представити всім наших сьогоднішніх спікерів. Це Тетяна Юзвяк, адвокат, радник з юридичних питань громадської мережі «Опора», а також Зернова Анастасія, керівник компанії Legal Group, адвокат, сертифікований медіатор, викладач Вищої школи адвокатури НАУ та Legal High School. Розпочне наш захід сьогодні Тетяна Юзвяк і продовжить після цього Анастасія Зернова. І далі ми розберемо ті питання, які надійдуть від учасників вебінару. Прошу, Тетяна, вам слово. Так, дякую. Я так для розкачки, для того, щоб увійти в потрібний ритм, ще раз всіх вітаю. Мене звати Тетяна, я є рівненською адвокаткою, але зараз співпрацюю в проєкті громадянської мережі «Опора». І сьогодні я хочу вам розказати про те, які ми бачимо виклики в цих виборах і яка роль юристів, адвокатів в цих виборах, чим ми можемо допомогти учасникам виборчого процесу, всім учасникам виборчого процесу, не лише кандидатам, але і територіальним виборчим комісіям, виборцям і будь-яким нашим клієнтам, щоб ми могли зорієнтуватися, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Почну я з такої презентації. Скажіть, будь ласка, Камінчі, видно? Видно презентацію? Так, видно. Видно. Я зараз спробую її ще раз на великий екран. В мене вивелось на великий екран. Якщо у вас не видно, перепрошую, це щось технічні якісь негаразди. Сьогодні ми поговоримо про особливості місцевих виборів. І перше, на що я хочу наголосити, де брати інформацію про місцеві вибори. Звичайно, це сайт Верховної Ради, сайт Центральної виборчої комісії. Що хочу застерегти? Верховна Рада не завжди оперативно публікує постанови Центральної виборчої комісії. Тому закликаю вас всі постанови брати виключно на сайті ЦВК. Далі, зараз ми вже знаємо, що в нас завершився етап реєстрації кандидатів. Тривають наразі судові спори, але відповідні територіальні виборчі комісії передають через органи ДРВ інформацію про зареєстрованих кандидатів для Центральної виборчої комісії. І зараз Центральна виборча комісія буде публікувати інформацію про зареєстрованих кандидатів у себе на сайті у розділі «Місцеві вибори», підрозділ «Місцеві вибори 2020». Можна буде заходити і дивитися. Наразі поки що іде стадія наповнення, тому що лише зараз передають територіальні виборчі комісії на ЦВК цю інформацію. Так само можна користуватися сервісами Державного реєстру виборців, особливо якщо будете надавати правову допомогу для виборців, то там за допомогою електронних сервісів виборець за наявності електронного ключа може отримати інформацію або подати заяву. Наприклад, я особисто дізнавалася, хто зареєстрований, які виборці зареєстровані за моєю виборчою адресою. І мені, я дала запит, і мені відповідно прийшла відповідь про те, які особи зареєстровані, ще особи зареєстровані за моєю виборчою адресою. Це дуже цікаво, бо в нас є такі справи, коли за однією виборчою адресою зареєстровано 50, а то й 100 осіб. Ось так, в одній квартирі, однокімнатній. А іноді навіть люди і не знають про те, що в них зареєстровані ці якісь мертві душі. Тому закликаю вас користуватися цими сервісами, які знаходяться на сайті ДРВ. Далі, для тих, хто працює безпосередньо на виборах, а це члени виборчих комісій, юристи, які працюють зі штабами, всі вони знають про сайт Виборком.
Це сайт, який створений для навчання членів виборчих комісій, і там дуже багато є навчальних матеріалів, відеоматеріалів, питання-відповідь, консультації кваліфікованих експертів, які співпрацюють з Центральною виборчою комісією, з центром навчання, який є при Центральній виборчій комісії. Якщо вас цікавить якесь дуже таке вузькоспеціалізоване питання, наприклад, там відпустка для кандидатів, і ви хочете задати певні питання, будь ласка, користуйтеся. Вхід на сайт вільний, спеціальної реєстрації не потребує. Будь ласка, користуйтеся. Так само на правах реклами рекламую наш сайт «Опори». Ми там публікуємо як новинєву якусь інформацію по регіонах, що зараз дуже актуально, так само і аналітичні матеріали. В нас дуже популярні на сайті, особливо коли тільки вийшов виборчий кодекс і перші аналітичні матеріали, просто було дуже багато переглядів, тому що люди цікавляться, що ж у нас відбувається з виборчою системою. На сайті МВС уже починає наповнюватися сайт вибори, інформаційно-аналітична система вибори МВС. Ми всі знаємо, що тепер виборчим кодексом на поліцію покладено цей обов'язок інформування про виборчі правопорушення, кримінальні, адміністративні. Відповідно, вже сайт створений і йде його наповнення. І судова влада. Сайт судової влади, зараз якраз здійснюємо пошук по тим судовим рішенням, які прийняті по нинішнім виборчим спорам. Отож, я не зовсім маю таку картину, з якою підготовкою наші учасники сьогодні, але загалом хочу окреслити такі загальні риси виборчої системи, по якій ми зараз будемо обирати кандидатів. Дивіться, виборчий кодекс, така концепція виборчого кодексу передбачає, що має значення на виборах депутатів місцевих рад, має значення кількість виборців, які мають виборчі адреси в цій громаді станом на 1 серпня. Отож, якщо ми беремо, наприклад, громада Рівненська, міська територіальна громада, ми дивимося, яка кількість виборців на 1 серпня, і якщо це більше 10 тисяч, то в нас буде система пропорційного представництва, це система виборів за відкритими списками. Якщо ж менше, це мала громада, то буде звичайна мажоритарка. Що ми маємо? Ось в місті Рівному в нас більше 10 тисяч виборців. Відповідно, ми будемо на виборах отримувати бюлетень, у якому буде стояти назва партії. Назва партії буде визначатися, в якому порядку будуть йти партії, шляхом жеребкування. В них там буде таке двохетапне жеребкування. Не в алфавітному порядку, не в порядку черговості. Жеребкування в них буде. І відповідно, напроти назви партії будуть стояти кандидати від цієї партії у відповідному виборчому окрузі. У нас місто Рівне розділене на виборчі округи, якщо не помиляюсь, 6 чи 7, ну, точно не скажу, але в кожному виборчому окрузі, якщо це, наприклад, вибори депутатів міської ради, в кожному виборчому окрузі будуть на бюлетені будуть стояти ті депутати, які висуваються в цьому окрузі. Відповідно, ми, коли будемо голосувати, ми будемо ставити галочку або відповідний знак напроти партії і одразу ж продовжуємо, обираємо того кандидата, який нам до вподоби, і ставимо його номер. Зараз дуже велика дискусія, дуже велике дискусійне питання, як ставити цей номер, тому що ми бачимо, що бюлетнем передбачено, вже ЦВК затвердила тексти, не тексти, вони затвердили форму і колір бюлетенів, і відповідно там є такий трафарет, щоб вписувати, як вписувати цифру. Ось, і зараз дуже великі дискусії точаться, як правильно заповнювати, 0-1 чи 1. Відповідно, ЦВК, всі очікують від ЦВК, щоб ЦВК дала роз'яснення, як правильно вписувати і як правильно потім обраховувати ці цифри. Але в будь-якому випадку, я думаю, чи це буде 0-1, чи це буде 1, буде чітко зрозуміло, за який номер в бюлетені було віддано голос. Тобто, по 10 тисяч і більше зрозуміло. І найголовніша фішка цієї системи у цих великих громадах, це може бути навіть велика громада селищна, якщо дуже велика селищна територіальна громада, і там більше 10 тисяч виборців, вони так само мають цю партійну систему, такий самий новий бюлетень. Саме головне в даній системі, що партія має право на розподіл, на отримання місця в Раді, тоді, коли вона подолає 5-відсотковий бар'єр. 5-відсотковий бар'єр вона має взяти 5 голосів виборців з
тих, які прийшли на виборчу дільницю і віддали голоси за всі-всі-всі партії. Тобто буде рахуватися всі-всі партії, за яких люди проголосували. І якщо партія за ці, з цих голосів взяла 5 і більше відсотків, відповідно, вона проходить і вона отримує місце в Раді. Як далі будуть розподілятися мандати, там дуже-дуже цікава, дуже-дуже складна система. Головне, що нам треба пам'ятати в цій системі наступне, що перший кандидат, він автоматично проходить, а далі всі інші кандидати будуть визначатися спочатку у своїх виборчих округах, будуть рахуватися голоси, будуть рахуватися мандати і будуть визначатися ті кандидати, які перемогли в округах, а потім будемо переходити до загального виборчого списку і по залишках вираховувати, хто ще по загальному виборчому списку проходить. По маленьким громадам там набагато все легше. Наприклад, село, в якому 9999 виборців було на 1 серпня, в них все дуже просто. Вони в цій сільській раді ділять весь округ на округи, і, відповідно, коли вони вже поділили на округи, вони одразу визначають, скільки мандатів є в тому чи іншому окрузі. От, зазвичай зараз це 3-4 мандати на округ. Там проходить голосування, вони голосують за тих кандидатів, які в кожному окрузі. І якщо там було визначено, що є 3 мандати, відповідно, 3 перших місця – це є переможці. Якщо там було визначено 4 мандати, що розігрується на цьому окрузі, 4 перших кандидати, які набрали більшість голосів – оце переможці. От, власне, різниця між цими громадами, коли ми говоримо на нашому такому виборчому сленгі 10 тисяч плюс і 10 тисяч мінус. Ось різниця в системах голосування. Тобто ті громади, які мають 10 тисяч менше голосів, в них, надзвичайно, набагато простіше, у них проста мажоритарка. По виборах районних і обласних рад закон говорить однозначно. В них зразу йде система пропорційна, так само, як у великих громадах, в них оцей бюлетень з партією і з кандидатів за цю, і з кандидатами за цю партію. По селищним і сільським головам тут все простіше. В них, звичайно, йде мажоритарка. Ось. Перемагає той, хто набрав по головам. По головам, наголошую, це вже не депутати, а це вже голови. Набирає той, хто набрав більше голосів на виборах селищного голови чи сільського голови. Наголошую, що були зміни до виборчого кодексу і вибори старост уже не проводяться. Старости будуть обиратися безпосередньо вже самою радою, яку ми оберемо. По виборах міських голів має значення, скільки виборців у міській громаді. Чи 75 тисяч більше, чи менше. Відповідно, в місті Рівному в нас більше 75 тисяч виборців. І, відповідно, у нас система, мажоритарна система абсолютної більшості. Переможцю, щоб перемогти в першому турі, треба набрати 50% голосів плюс один голос. Відповідно, якщо буде такий кандидат, який візьме зразу в першому турі, другого туру у нас не буде. Якщо не візьме, ми, відповідно, буде організоване повторне голосування в народі другий тур. Тут ще в мене на слайді якраз, власне, про те, що я говорила, про форму і колір бюлетенів. Зверніть, будь ласка, увагу, хто цікавиться. Уже ЦВК затвердила, це було постановою 24 вересня 295. Наголошую, що ЦВК на даних виборах, вони тільки затверджують форму і колір. А уже хто кандидати, буде відповідна ТВК. Кожна ТВК по своїм виборам. Якщо це вибори міського голови, міських депутатів, відповідно, міська територіальна виборча комісія буде вже затверджувати зміст. Наголошую, коли йде пропорційна система, то партії будуть жеребкуватися, в якому порядку вони будуть стояти в бюлетені. А коли це мажоритарка, то кандидати будуть йти в алфавітному списку. Далі, по системі виборчих комісій. Я вже сказала, в нас Центральна виборча комісія – це найвища, її повноваження поширюється на всю Україну. Територіальні виборчі комісії. От ви пам'ятаєте, на парламентських, на президентських були окружні, тут територіальні, вони постійно діючий орган, юридичні особи. Єдиний, який нюанс. Закон говорить про те, що територіальні виборчі комісії – вони повноваження свої поширюють на той округ, і дільничні виборчі комісії, які знаходяться на їхньому окрузі, вони підпорядковані цим ТВК. Але зараз серед експертів дискутується питання, а як одна щодо іншої територіальної виборчої комісії? Яка комісія територіальна, до іншої є комісії вищого рівня? Дуже велике питання. Ось, наприклад, в нас Центральна виборча комісія утворила районні і міські ТВК. Так?
А, відповідно, районні вже створювали сільські і селищні. І в законі є така норма про те, що рішення відповідної комісії може бути скасоване комісією вищого рівня. І в юристів дискутується питання, якщо у нас є сільська, селищна територіальна виборча комісія, то яка комісія є вищого рівня, яка може скасувати це рішення? Розумієте, про що я кажу? Тобто тут в законі чітко не передбачено, і судова практика, яка по цьому вищестоящого рівня йде, досить неоднозначно. Те, що ми зараз спостерігаємо, те, що ми зараз бачимо, суди ще не визначили з якоюсь такою основною лінією, що от вони підтримують певну позицію. Наразі такого немає. Далі, дільничні виборчі комісії. От якраз ми зараз на етапі утворення дільничних виборчих комісій. Нагадаю, 29 вересня, на цьому тижні, в середу, якщо не помиляюсь, точно 29-го, був останній день на подання, на внесення подань. І зараз уже територіальні виборчі комісії будуть формувати склад дільничних виборчих комісій. Бо фактично дільниці, як такі, фізично у нас є, вони у нас створені Центральною виборчою комісією, але комісії, як таких, із людей ще не утворено. Відповідно, зараз буде проходити процес відбору, процес жеребкування, і тоді будуть рішення територіальних виборчих комісій про утворення ДВК, які вже запрацюють за 2-3 дні, будуть приймати присягу, приймати відповідні рішення. От стаття 196 говорить про етапи виборчого процесу. Це, власне, цитата з цієї статті, воно чисто так не впорядковано, але я зараз просто покажу, на якому ми етапі. Ми зараз на етапі утворення дільничних виборчих комісій і, в принципі, складання списків виборців, тому що наразі ДРВ вже працює над складанням списків виборців, і от коли вже будуть дільничні виборчі комісії, коли вони запрацюють, Державний реєстр виборців не пізніше 13 жовтня передаватиме на дільниці попередні списки виборців, з якими вже після 13 жовтня виборці можуть іти ознайомлюватися. Відповідно, у вас, як юристи, вже після 13 жовтня може бути робота стосовно, наприклад, судових спорів, чи з виборчими комісіями, чи з Державним реєстром виборців, стосовно уточнення списку виборців. І, відповідно, етап проведення передвиборної агітації. Нагадаю, що наразі вже процес реєстрації кандидатів у нас вже завершився, а ми знаємо, що кандидат може розпочинати свою агітацію на наступний день після реєстрації своєї. Відповідно, у нас вже уповну йде вже передвиборна агітація, бо те, що було до виборчого процесу і до реєстрації кандидатів, ми не мали права називати передвиборною агітацією. І, відповідно, вже на оцю діяльність кандидата стосовно агітації за себе уже поширюється на повній мірі всі вимоги виборчого кодексу, вимоги і обмеження. Можливі ще такі етапи виборчого процесу, як повторне голосування, це, власне, другий тур виборів мера. Ось як так чітко орієнтуватися і знати, коли які кінцеві строки, я сама цього не придумала, я сама завжди заглядаю і читаю календарний план місцевих виборів Центральної виборчої комісії. Це постанова 163 від 8 серпня 2020 року. Прошу звернути увагу, якщо ви його скачали тільки тоді, коли почався виборчий процес, його наприкінці серпня було оновлено, там були правочки, тому потрібно зайти на сайт ЦВК, скачати його ще раз і орієнтуватись на всі дати, які зазначені в цьому календарному плані. Стосовно суб'єктів виборчого процесу. Ми бачимо, що суб'єктом виборчого процесу є виборець, виборча комісія, партія, яка висунула кандидатів на виборах. Ну, зазвичай на місцевих виборах, бо це загальна стаття виборчого кодексу, на місцевих виборах суб'єктом виборчого процесу є місцева організація партії, яка висунула кандидата або свій список. І в цьому потім буде проблема по кваліфікації, чи є агітація, чи здійснює, чи порушує партія, чи хто порушив закон про здійснення агітації, чи центральний офіс партії, чи все-таки місцева організація. Бо на місцевих виборах саме суб'єктом виборчого процесу є місцева організація партії. Так само ви бачите, зараз дуже велика проблема пішла по внесенню грошової застави. В багатьох регіонах ми бачимо повідомлення про те, що місцеві організації партії, які не зареєстровані як юридичні особи, мають дуже великі проблеми з виборчими комісіями при внесенні застави, оскільки вони не є юридичними особами, вони не мають свого коду ЄДРПО, вони не мають свого рахунку, і застави від цих партій в деяких випадках сплачувалися центральному, фактично
політичною партією, центральним офісом партії. І деякі виборчі комісії територіальні з цих підстав відмовляли у реєстрації списку кандидатів, мотивуючи це тим, що застава має бути внесена саме місцевою організацією партії або тою ж самою місцевою організацією партії вищого рівня. Судова практика, знову ж таки, зараз тільки формується по цій ситуації, є рішення, які підтримують цю позицію, є рішення, які скасовують цю позицію. Ось, наприклад, порівнюючи із вчорашнім вечором і сьогоднішнім ранком, судовий реєстр поповнився на нових 70 рішень з приводу відмови у реєстрації кандидатів. Тобто судова практика з цього питання, зараз просто гаряча пора, 29 числа закінчився кінцевий строк, був на прийняття рішення щодо реєстрації, ми маємо 5 днів на реєстрацію, відповідно зараз судовий реєстр просто на очах міняється, наповнюється судовою практикою стосовно застосування норм цього виборчого кодексу, тому якісь загальні висновки, якусь загальну тенденцію ми зможемо зробити не раніше, як через хоча б тиждень-два, проаналізувати і подивитися, як воно все йде. Але от є проблеми саме в цьому. Кандидати є суб'єктами виборчого процесу, офіційними спостерігачами. Потім в подальшому при судових оскарженнях, при отриманні, наприклад, копії якихось документів від територіальних виборчих комісій, завжди є питання, чи є ви суб'єктом виборчого процесу. Якщо немає, до побачення, тому що в основному виборчий кодекс регулює права і обов'язки суб'єктів виборчого процесу, особливо в питанні оскарження, особливо в поданні скарг, особливо в оскарженні до суду. Потрібно враховувати цей момент. І тепер я би хотіла наголосити на тому, хто має право бути присутнім на засіданні виборчих комісій, як територіальних виборчих комісій, так і дільничних виборчих комісій, хто ці люди. Це перш за все, це особи, які без обмежень в кількості, це можуть бути вищестоящі комісії, це можуть бути представники ДРВ, Центральної виборчої комісії, кандидати. Звичайно, кандидати персонально. Тут уже скільки кандидатів не прибіжить, скільки ми маємо допустити на засідання комісії. Офіційні спостерігачі від міжнародних організацій без обмежень в кількості можуть бути присутніми. Єдине обмеження по них, вони можуть мати із собою одного перекладача. Один офіційний спостерігач, один перекладач. Це перелік людей, які не питають дозволу на присутність, які заходять і є присутніми на засіданні комісії. Вони представляються, показують своє посвідчення і все. Жодних рішень стосовно цих людей комісія не приймає і не вирішує дати їм дозвіл допустити їх до засідання. Далі, по партійним представникам, це довірена особа від кандидата, одна довірена від одного кандидата, офіційний спостерігач від партії, один спостерігач від однієї партії, уповноважена особа так само одна від відповідної партії. Кому дозволяється бути по двох, це представникам ЗМІ і представникам громадських організацій, спостерігачів від громадських організацій. Відповідно, що означає дозволяється присутність двох? Бо в нас вже купа таких спорів було в опорі. Це фізична присутність. Бо дуже часто на дільницях або на територіальних виборчих комісіях секретарі записують, хто приходить на засідання, і хто відвідує, хто заходить, хто виходить. Просто для звітності своєї або для ведення в цілях ведення протоколу правильного заповнення. І відповідно іноді буває таке, що хтось приходить на заміну із спостерігачів, міняє когось другого, і відповідно секретар каже, ні-ні, в мене вже тут двоє записано, я вже третього не пущу. Ні, це мається на увазі фізична присутність. Замінювати можна. Те, що в нас веде собі облік зошит, в зошиті щось таке, це не має значення, це взагалі цей зошит нічим не встановлений. Порядок його заповнення. Так? Дозвольте, я вас трішки переб'ю. У нас все ж таки трошки обмежено в часі, тому так. Я би хотів, щоб ви перейшли до більш конкретних порушень, якщо можна, бо наступне... Добре. Отож, ми поговорили про праві присутності, перелік тих осіб, які мають право бути присутніми. А це дуже-дуже важливо тоді, коли вже йде підрахунок голосів на самій дільниці, і відповідно дуже часто буває таке питання, що після 20-ї години
Дільниця закривається і стає в таку глуху оборону, вони не пускають тих осіб, про яких ми говорили в 36 статті. Відповідно, це є неправомірно, оскільки виборчий кодекс не передбачає, що дільниця закривається, грубо кажучи, тільки для виборців. А для тих осіб, про які ми говорили в 36 статті, вони мають право заходити. Якщо відбувалося порушення їхніх прав і їх не пустили на дільницю, то, відповідно, є питання про відповідальність за статтею 212 прим. 24 перешкоджання здійсненню виборчого права. Це нова стаття, вона тільки запроваджена була з липня 2020 року. Це досить схоже за змістом, за складом стаття є в Кримінальному кодексі України, але там 157 стаття, там має, вона має дуже особливий свій склад. І вона дуже рідко на практиці застосовується для того, щоб її частіше було, щоб її можна було реально застосувати, її декриміналізували і поставили сюди статтею 212 прим. 24 перешкоджання здійснення виборцем, учасником виборчого процесу свого права. Відповідно, не пускають на дільницю, не допускають на засідання. Можна звертатися в поліцію, це їхня стаття, і з проханням скласти протокол і притягнути винних осіб до відповідальності. Тоді я не буду зупинятися детально на отриманні копії постанов. Єдине, що я хочу наголосити, яка новинка і фішка цього кодексу. У нас є стаття 47 Виборчого кодексу України, яка говорить про те, що інформація, яка міститься в документах, які були подані до відповідної виборчої комісії на реєстрацію, є відкритою. І ця інформація підлягає наданню на запити, які подані в порядку закону України про доступ до публічної інформації. Відповідно, ви можете використовувати цей інструмент для отримання доказової бази у виборчих спорах. Так? Які документи подаються на реєстрацію? Відповідно, якщо це вибори кандидатів у депутати, то в залежності від того, яка громада 10 тисяч плюс, 10 мінус, стаття 222-223, перелік документів на реєстрацію в мерів – це стаття 224. Судова практика до цього часу була не дуже на користь запитувачів такої інформації, але в цьому році ми маємо рішення Європейського суду з прав людини, який говорить про те, що така інформація є відкрита, публічно доступна. Будь ласка, можна посилатись на це рішення Центру демократії та верховенства права проти України. Вона якраз стосувалася запиту на інформацію стосовно відомостей з автобіографії кандидатів на парламентських виборах. Але в судових спорах і практиці можна використовувати дане судове рішення. Далі, що ще, який момент ще фішка цього кодексу щодо дня голосування? До вас можуть звертатися виборці в день голосування, які будуть казати, ось в мене є рішення суду про включення мене в список виборців, я прийшов на дільницю в день голосування, мене не включили. Ви пояснюєте, що справа гибла, справа в тому, що в день голосування на цих виборах і взагалі на всіх подальших виборах не вносяться зміни до уточненого списку виборців. Тобто до того списку, який буде у членів виборчих комісій на столах, не вноситься. Цей список уже буде закриватися в суботу, він буде закриватися, в нього неможливі будь-які дописки. Можуть бути неточності, описки там в прізвищі, в даті народження на підставі паспортних даних, але включатися навіть за рішенням суду виборці не будуть. Стосовно агітації, я ще буквально, я думаю, ще хвилин 10 займу, прогніть, якщо так. Чи, напевно, я зараз зроблю паузу і дам Анастасії, а тоді про агітацію більше розкажу. Так, давайте дамо слово Анастасії, тоді, якщо в нас залишиться час, то... Добре, я тоді виходжу і я тоді розкажу про агітацію. Добре. Анастасія, вам слово. Всіх вітаю. Мені приємно приєднатися до колег і поділитися власним досвідом. З 2007 року я приймаю участь у виборчих компаніях. Як вже Тетяна сказала, що в нас є різні суб'єкти виборчого процесу, і мій досвід показав, що можна бути офіційним спостерігачем і навіть кандидатом у депутати. Так що власним досвідом, який я отримала ще на минулих місцевих виборах, теж поділюся. Але наразі я є адвокатом і можу сказати, що виборчі спори – це
не дуже поширена якби практика позитивних вирішення цих виборчих спорів у судах. Але як діяти, які особливості розгляду скарг виборчих спорів взагалі у судах? Про це трошки зазначу в своїй доповіді. Як адвокат, я хочу звернути увагу колег, які приймають участь у виборчому процесі, маючи вже статус суб'єктів виборчого процесу. Можливо, ви є офіційним спостерігачем, кандидатом на посаду міського голови, селищного, сільського або навіть кандидатом у депутати, повноваженою особою партії або довіреною особою кандидата. Я звертаю увагу на те, що маючи статус адвоката, на вас поширюються правила адвокатської етики. Правилом адвокатської етики визначено, що всією своєю діяльністю адвокат повинен стверджувати повагу до адвокатської професії, яку він уособлює, її сутності до громадського призначення та сприяти збереженню та підвищенню поваги до неї в суспільстві. І надалі увагу звертаю на те, що принцип адвоката, до цього принципу адвоката зобов'язаний дотримуватися у всіх сферах своєї діяльності – професійній, громадській і публіцистичній та іншій. Тобто адвокат не повинен вчиняти дій, спрямованих на обмеження незалежності адвокатської професії. І навіть якщо ви наразі маєте статус суб'єкта виборчого процесу, є учасником виборчого процесу, можливо, ви працюєте у виборчих штабах, я звертаю увагу на те, що на вас розповсюджуються правила адвокатської етики. Колеги, які приймають участь дуже довгий час, як адвокати, знають про порушення нашими колегами на минулих виборах, які теж привернули увагу адвокатської спільноти. Тому я звертаюся до того, щоб ми дотримувалися правил адвокатської етики, незалежно від того, які, хто представляє наразі політичні партії, якщо і працює у штабах. Щоб хотілося звернути на увагу, Тетяна повернеться до порушень, які є. Я нагадаю тільки про те, що в нас є декілька видів відповідальності за порушення виборчого процесу. Звичайно, в нас є адміністративна, кримінальна, про це ми дуже багато з вами знаємо, знаємо, як звернутися до кодексу про адміністративні правопорушення та до кримінального кодексу, але треба звертати увагу на те, що є конституційна правова відповідальність. Вона передбачає накладення виборчими комісіями саме санкцій у формі попереджень кандидатів. Наприклад, відмови їм у реєстрації або скасування реєстрації кандидатів. А також конституційними правовими санкціями є визнання голосування і виборів недійсними, припинення певної діяльності груп, наприклад, якщо це стосувалося референдумів, але ми зараз з вами під час місцевих виборів працюємо. І є цивільна правова відповідальність за вчинення порушення під час виборчого процесу, яка полягає у відшкодуванні матеріальної та моральної шкоди, якщо може бути застосована як додатковий вид відповідальності одночасно з іншими видами відповідальності. Практики судової наразі щодо відшкодування моральної шкоди я не бачила, але таке передбачено. Матеріальної також, але є, якщо ми будемо дивитися про кримінальні злочини, які є, така є можливість вже в подальшому звертатися за відшкодування матеріальної шкоди, яка була нанесена під час здійснення виборчого процесу певними суб'єктами або учасниками виборчого процесу. З приводу спорів, які розглядаються, яким чином вони розглядаються, я прошу звертати увагу до положень Виборчого кодексу України. Є чітко передбачені стаття з 63 по 71 статтю Виборчого кодексу, визначено саме порядок подання скарг, що є доказами, які є форма подання скарги. Тому, колеги, до цього звертайтеся, і я наразі до того теж буду зараз пояснювати, але не цитувати ці статті для того, щоб не навантажувати. Якщо будуть запитання, я залюбки буду на це відповідати. І звертаю увагу на те, що в 21 вересня, в серпні 2020 року Центральна виборча комісія винесла свою постанову про порядок розгляду скарг виборчими комісіями з виборів президента України, народних депутатів України, місцевих виборів. Постанова 192. Ця постанова насправді відміняє
з цією постановою були втратили чинність інші постанови Центральної виборчої комісії, які теж регулювали такі питання порядку розгляду скарг. Тому звертаю увагу на те, що сьогодні деякі положення, щоб ви не посилалися на постанови 2014 року, будьте актуальними і в процесі, враховуючи реформування виборчого законодавства. З приводу представництва, в нас є колеги, які є, наприклад, юристами, але вони є довіреними особами кандидатів. Я звертаю увагу вашу на те, що в нас є стаття 279 Кодексу адміністративного судочинства, яка визначає особливості представництва. І статтею 59 Кодексу адміністративного судочинства також визначено, що є підтверджуючими документами особи, яка має право представляти в даному випадку суб'єкта виборчого процесу. Шановні колеги, особа, яка відповідно до КАСУ, вона буде уповноваженим представником або довіреною особою кандидата, діє як представник відповідного кандидата у справах, пов'язаних з виборчим процесом. Без додаткового уповноваження має право представляти інтереси. Якщо ви є адвокатом, то документом, що підтверджує повноваження вас як уповноваженого представника або довіреної особи кандидата буде або відповідне посвідчення, видане в порядку, встановленому законом про вибори чи референдум. Або, я ще раз кажу, якщо ви адвокат, то стаття 59 КАСУ для вас діє і у вас є визначений перелік документів, яким ви будуть підтверджуватися ваші повноваження як представника. З приводу звернень до суду. Так, виборчий кодекс передбачає, що ви можете звернутися з певними скаргами до виборчої комісії, а можете звернутися до суду. Позасудового вирішення або іншого способу вирішення спорів, які в нас є під час виборчого процесу, не передбачено. Я є медіатором, і мені, звичайно, б хотілося, щоб деякі спори вирішувалися мирним шляхом, щоб ми не витрачали час на суд, на деякі спори, але це не передбачено виборчим процесом, виборчим законодавством, і, в принципі, навіть, ну, мабуть, нашою ще культурою ми не готові до мирного вирішення. Але тут є спор, є порушення прав, і яким чином домовитися, якщо є пряме порушення виборчих прав. Їх треба відстоювати, і, звичайно, в відповідному порядку, через суд. Тому якщо говорити про ефективний спосіб, яким чином захистити свої права, чи звернення зі скаргою до виборчої комісії або до суду, ви повинні використати всі засоби, які можливі. Звернутися зі скаргою до виборчої комісії, якщо це передбачено, відповідно до виборчого кодексу, і є такі повноваження у вас, а потім звернутися для суду, для того, щоб повністю всіми методами використати захист своїх прав. З приводу того, що в нас є предметною інституційною та територіальною юрисдикцією, я б не хотіла завантажувати наш сьогоднішній ефір, але звертаю увагу колег. Кодекс адміністративного судочинства в даному випадку не змінювався. В нас є стаття 20 КАСУ, яка визначає, що місцевими загальними судами, як адміністративними судами, підсудні певні адміністративні справи. Перелік цих справ визначений. Також в нас визначено, що окружним адміністративним судам також підсудні адміністративні справи, але вони пов'язані з виборчим процесом. Якщо це будуть оскарження рішень бездіяльності, в нашому випадку, територіальних виборчих комісій, оскарження рішень або бездіяльності органів виконавчої влади або місцевого самоврядування, ви знаєте, що був певний етап, коли органи місцевого самоврядування були залучені саме там визначені місця для розміщення агітації. В нас є, відповідно до статті 276 КАСУ, також є позовні заяви з певних питань, які подаються. І треба пам'ятати, що справа, щодо, якщо у вас є декілька вимог, а таке може бути, яка підсудна місцевому суду, який буде діяти як адміністративний, та окружному суду, то такі справи будуть, тобто якщо б є одна тільки навіть вимога щодо зміни підсудності, то такі справи будуть розглядатися в окружних
адміністративних судах. Це частина 3 статті 21 Кодексу адміністративного судочинства. Тому будьте уважні, і навіть якщо у вас є теж вимоги, які підсудні апеляційному адміністративному суду, а інша місцевому адміністративному суду, то така справа, її розгляд полягає саме в апеляційному адміністративному суді. Це частина 4 статті 21. Оскільки в нас з вами обмежений час, я хочу звернути увагу колег, що існує узагальнена практика пленумів Верховного адміністративного суду України з приводу розгляду виборчих спорів, і на це теж звертайте, колеги, увагу. Я думаю, що з приводу порушень, які можливі, їх буде насправді в кожному місці. Не можна там сказати, що в цьому місці буде більше там порушень чи ні. Це залежить насправді від культури, від правової культури, від нашої взагалі освіченості, від боротьби політичних сил за місця. Але нагадаю нашим глядачам, що, наприклад, є міста, які отримують найбільшу кількість виборчих бюлетенів. Наприклад, це буде в нас в Полтаві, Кропивницькому, Кривому Розі, Херсоні, Житомирі. Тобто навіть 5 бюлетенів. Тобто я думаю, що ви розумієте, які можуть бути там порушення, і треба там спостерігати пильно. Хоча в Києві, звідки я, ми отримаємо тільки 2 бюлетені, в нас будуть теж порушення, і ми розуміємо, які вони будуть. Оскільки в мене є ще час, я хочу звернути увагу на те, що з власного досвіду вже після голосування, да, тобто ми розуміємо, що відбувається. Це відбувається оскарження і визнання голосування недійсним на виборчих дільницях. Поцікавтеся досвідом, який був в 2009 році, який був в 2012 році. Тому що, да, наразі статтею 122 Виборчого кодексу передбачено виключні підстави для визнання голосування недійсним. Але навіть досвід, який маю, і це є в відкритому доступі реєстрі судових рішень, ми можемо побачити, на що посилалися суди, визнаючи голосування недійсним. І навіть в місті Києві в 2012 році на одному окрузі було визнано голосування недійсним майже на 20 виборчих дільницях. Це дуже велика кількість в окрузі. Голосування не визнавалося, не було повторного голосування. Але такі результати, звичайно, ну тобто визнання таких голосувань недійсним впливало на результат голосування в цілому в окрузі. Тому будьте на це уважні. Хочу звернути увагу, що суди наші посилаються на європейську, це саме окружні суди, вони посилаються на рішення Європейського суду з прав людини, аргументуючи свої саме дискреційні повноваження суду. І якщо ви звертаєтеся до суду, то теж майте на це на увазі, що у суда є такі повноваження. Я вже говорила про адміністративно-процесуальну дієздатність. Це обов'язково, на що ви повинні звернути свою увагу. Дуже цікаво, Тетяна, ти сказала про грошову заставу, і мені було цікаво вчора аналізувати, готуючись до нашого виступу, саме судову практику. Ти правильно сказала, що реєстр за ніч поповнився, вчора було 86 тільки в реєстрі, зараз, поки спілкуюся, оновила реєстр 166, тобто ми розуміємо, що зараз практика з кожним разом буде актуальна, але мені дуже сподобався одна справа. Я, до речі, до колег можу потім в чат чи там в коментарях визначити певні перелік справ. Останнім, Черкаський окружний адміністративний суд, справа 580/40/29/20. Дуже цікаво, що особі відмовили в реєстрації. Він не вніс грошову заставу, тому що він є непрацездатною особою, він посилається на це зараз в своїх вимогах, але він вважає, що йому завдали моральну шкоду, яку він самостійно оцінив і намагається стягнути через судове рішення. Звичайно, така особа там відмову отримала, тому що є наразі підстави, але це вперше в моєму досвіді, да, в аналізі практики, особа захотіла оцінити свою моральну шкоду за те, що вона ж і порушила виборче законодавство, не подаючи. Мабуть, він так хотів заробити собі на заставу.
Можливо, так, да, але компенсація, щось де математика не складається, але справа дуже цікава. Цікава справа Дніпропетровського окружного суду 160/11836/20. Тут дуже цікава теж була справа про грошову заставу, але це як для досвіду, квитанції, подання і доказової бази, яка передбачена. І, до речі, я можу сказати про те, що збирання доказів, подання їх належним чином, це є важливим аспектом при зверненні до суду. Тому що, якщо ви не подали свої документи, неправильно їх оформили в територіальну виборчу комісію, отримали певну відмову, потім звертаєтеся і до суду, надаєте такі докази, то ви втрачаєте час, навантажити виборчу систему, ну, судову систему, і, в принципі, краще готувати свої документи, ну, одразу до виборчих комісій. Цікавим досвідом під час цього виборчого процесу це було те, що, я думаю, що багато з вас чули про те, що є певні політичні партії, які не були включені до переліку політичних партій, щодо яких прийнято рішення про участь їх у місцевих виборах. Такі є партії три. Дуже цікаві справи. По цим політичним партіям я їх не буду називати. Назву тільки справа. 855/48/20, 855/50/20 і 855/51/20. І навіть одна із партій в окружному суді зобов'язали Центральну виборчу комісію внести до переліку партій, а Центральна виборча комісія у Верховному суді оскаржила. Але оскарження відбулося дуже для тих, хто цікавиться термінами, строками, перебігом цих строків, звертаю на те, що Центральна виборча комісія в своїх аргументах, знаєте, як на строки, як їх рахувати, що вона зазначила. Отже, відповідно до філологічного тлумачення приписів, я далі не буду коментувати, але поцікавтеся цими справами і ви побачите, це аргументи Центральної виборчої комісії. Нам треба бути пильними, нам треба готуватися для того, щоб захищати свої права і насправді відстоювати своє право балотуватися, висуватися, бути обраним в нашій країні. З приводу того, який досвід ще є по виборам, я назву дві справи, тому що мені дуже цікаво, Тетяна, послухати, для чого, що може з нами трапитися під час агітації. Ми, насправді, дуже в активній фазі з вами. З приводу саме електронних доказів, ви знаєте про електронний суд, хто намагався, нам тільки намагаємося до нього дістатися, хоча деякі вже отримали, як кажуть, бонус, вони вже зареєструвалися і діють, але будьте уважні. Справа 855/56/19, підсудність, подання документів в електронному вигляді, тобто на це я звертаю вашу увагу. І з приводу агітації, з приводу доказів. Як їх правильно збирати? В 2019 році на одному з телеканалів були явні порушення, тобто які велися. Справа 757/15/154/19. Ми, як правники, розуміємо, що такі були порушення. Представники звернулися за захистом своїх прав щодо порушення агітації, але доказами сторона позивача надала відеоматеріал на флеш-носії, який, за поглядом суду, був неналежним та не вважався офіційним записом телеканалу, що позбавляло суд можливості визначити його автентичність. Тобто дуже звертаю увагу на те, що якщо ви навіть зберете докази з телеканалів, це є важливо правильно їх взяти. Про засоби масової інформації, як друковані, теж звертаю увагу, що є певні справи. І останнє, на що хочу, до речі, звернути, про судовий збір, це окремо, у нас є про грошові застави теж в безготівковій формі, теж не зупиняю увагу, але є в нас кандидати, які вони є депутатами місцевих рад, є у певними
мерами, головами певних рад, і вони вважають, що є певні порушення з приводу теж їх якби діяльності, поплюження їх репутації. І є справа, вона була в 15-му році, розглядалася, дуже теж цікава. Особа була народним депутатом, і в свій час вона ж була кандидатом теж знов на посаду народних депутатів. Але це не за наразі стосується і наших місцевих виборів, тому що я вже вбачаю, що будуть такі позови за захистом честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Це справа 6-15805 СВ-15, зверніть увагу, тому що якщо ви представляєте особу, яка є наразі кандидатом є народним депутатом, і вона є теж кандидатом на якусь посаду, то дуже цікавий досвід, чи є вже підстави у вас звертатися за захистом честі, гідності та ділової репутації вашого кандидата на іншу посаду. І останнє, Тетян, перед тим, як тобі передати слово, я б хотіла зазначити про те, що ти правильно сказала, де брати інформацію, да? Центральна виборча комісія цього разу випустила дуже цікавий навчальний посібник, який є на сайті Верховної Ради, на їхньому сайті для членів територіальної виборчої комісії, але він дуже актуальний для всіх. Тому по скаргам, по етапам, як ми можемо оскаржити дії кандидатів, як діяти на порушення, я б порадила б звернутися до цього посібника також, але не виключати, що це є навчальний посібник. Тобто це не є інструмент і дія, прям як треба діяти і слухатися. Да? Це орієнтир, як треба рухатися, як правильно діяти, тільки в межах, в спосіб, визначений законодавством України. Тому я вважаю колегам, які участь приймають у виборах перший раз, чи вже досвід мають, все ж таки раджу не здаватися, тому що відстоюючи своє право, ви рухаєтеся вперед, і навіть якщо ці вибори будуть визнані демократичними, але в мене, як у правника, у особи, яка має досвід, є дуже багато питань з приводу, чи можна визнавати ці вибори, де будуть визнаватися демократичними в Україні. Але відстоюйте свої права. І, Тетян, скажи, будь ласка, що можемо, до чого готуватися, які можуть бути правопорушення? Ну, а я, як зможу, буду захищати від цих правопорушень. Я на рахунок посібника. Справа в тім, що ця проблема, як заповнювати виборчий бюлетень, як він буде виглядати, там посібник буде оновлюватись, перероблятись, навіть той, що зараз опубліковано на сайті Центральної виборчої комісії. Що хочу сказати, що в нас Центральна виборча комісія робила пробний підрахунок голосів. Тобто експерти, які працюють з виборами роки, вони зробили таку умовну виборчу дільницю і почали рахувати голоси. І, як ми знаємо, на парламентських, на президентських в нас були дільничні виборчі комісії, які вже в 12 все порахували, але чекали 12.05, щоб їм заплатили ще за наступний день. І тоді тільки вирушали в ТВК. На цих виборах Центральна виборча комісія з експертами десь на наступний день в обід виходила на протокол. Щоб ви себе розуміли. Тобто ми там будемо, чого я кажу, що нам треба якось попасти на дільницю після 20-ї години заходити, виходити, чи офіційним спостерігачам, чи довіреним особам, чи кандидатам тим самим. Нам треба буде знати, чи вони там ще живі, коли вони ще рахують ці бюлетені, чи вони там не це буде дуже важкий підрахунок, тому що вони будуть рахувати область, вони потім будуть рахувати район, вони потім будуть рахувати міського голову, міських депутатів. І коли вони вже це все порахують, тоді вони можуть вести бюлетені до відповідної територіальної виборчої комісії, яка їх створила. Слава Богу, хоча б їм в одне місце треба буде їх вести, а не як раніше вони там металися. Але це буде дуже довгий процес, тому настроїмось на те, що і оскаржень буде і по результатам підрахунку, і вже коли ТВК буде встановлювати свої підсумки і результати, тобто роботи вистачить усім. Головне завжди мати виборчий кодекс, і головне правильно його розуміти і правильно його читати. Але нестиковок по виборчому кодексу новому дуже багато. Я хочу хвилиночку забрати.
Хочу нагадати нашим учасникам, що є чат, щоб вони ставили свої питання в чат. І я хотів би спершу запитати, чи ти вже на цих передвиборчій гонці, чи вже були якісь порушення, і відповідно, чи є якісь реагування? Так, були. Я хочу зразу, я зараз спробую ще раз показати, спробую ще раз вивести презентацію, чи вона йде, чи не йде. І там, власне, у презентації є, сьогодні ми опублікували звіт нашої організації, в нас є частина звіту про порушення, які вже є, які ми вже фіксуємо, і частина звіту про судові справи, які наразі є в реєстрі, і особливо там навіть опубліковано про наші рівненські справи. Не буду називати ці партії, але звіт по тому, як розглядаються справи на вчора, на вечір, можна буде почитати так само в нашому звіті. Зараз я спробую вивести ще раз на екран цю презентацію. Скажіть, чи видно? Саме головне, чи вона буде йти? Ну, давай попробуємо. Так, зараз щось воно підвисло. Зараз тоді я спробую перейти на, можливо на... Ні-ні-ні, щось... А, ні, стоп. Є. Пішло, так? Так, є, рішення є. Зараз. Ось, про агітацію. Тобто в нас, ми говорили про те, що ми зараз на тому етапі, що в нас... Це тільки агітація під час виборчого процесу. Тобто так, так. Так має бути, так? Так, але зараз побачимо, чи йде наступний слайд. Йде? Передвиборча агітація, частина так, 1, статті 51. Да. В чому суть, з чим до цього моменту боролася опора? Опора боролася з тим, що дуже багато кандидатів, потенційних кандидатів, які ще не були зареєстровані, але вони, їхні борди можна було бачити у всіх містах, у всіх селищах, у всіх селах. Але насправді, згідно закону, це ще не була передвиборна агітація, тому що визначення агітації є наступне. Агітація – це є діяльність, метою якої є спонукання голосувати за або проти суб'єкта виборчого процесу. А пам'ятаєте, ми говорили з вами на початку, стаття 22, хто є суб'єктом виборчого процесу? Так. Це є зареєстрований кандидат або партія, яка висунула свій список. Оце є суб'єкти виборчого процесу. Тому до того моменту, коли в нас кандидат не зареєстрований, і коли партія не провела свого з'їзду, ми не можемо говорити, що це є передвиборна агітація, тому що немає отієї особи, про кого йде агітація, за кого або проти кого агітація. Відповідно, є проблема з тим, що є передвиборна агітація. Те все, що до реєстрації кандидата відбувається, це, власне, його піар або реклама. І на цю діяльність норми Виборчого кодексу не поширюються. І в тому-то велика проблема. Тому що ми бачимо, зараз тільки зареєстрували кандидатів, і фактично зараз відбувається, вони вже можуть здійснювати на наступний день після своєї реєстрації, вони можуть здійснювати свою агітацію. Хотіла ще сказати, що форми передвиборної агітації, вони є різними. Стаття 51 говорить про те, що наводить якийсь перелік цих форм, але він не є вичерпним. Тобто і в інтернеті це також агітація, реклама в інтернеті це також агітація. Єдине, що Виборчий кодекс не дуже її регулює більше друковані ЗМІ, аудіовізуальні, тобто телевізійні або радіо ЗМІ. Натомість, яка одна вимога до інтернет-реклами, агітаційної інтернет-реклами, що ця реклама має бути сплачена за рахунок коштів виборчого фонду. Все. Інших обмежень по інтернет-рекламі немає. Значить, по строкам проведення агітації, я вже сказала, що партія, кандидат можуть розпочати на наступний день після їхньої реєстрації. Зараз ми маємо зареєстрованих кандидатів. Коли вони мають припинити, це п'ятниця останнього тижня перед днем голосування. Тому вся ця реклама, яку ми будемо спостерігати в суботу, в неділю, якщо ми будемо бачити якусь рекламу, якісь агітаційні матеріали, або хтось активно буде здійснювати агітацію, це є порушення закону. Зокрема, я перепрошую, це порушення статті 212 прим. 10 Кодексу України про адмінправопорушення. Дивіться, вона досить складна, і частина перша цієї статті, там дуже багато складів, але одним із складу адмінправопорушення – це проведення агітації поза строками. Тобто, коли йде агітація субота-неділя,
Це агітація поза строками. Ми навіть не знаємо, як зараз піде судова практика. Судова практика з тої ситуації, коли партії стають суб'єктом виборчого процесу з моменту висування списку. Так, вони стають. І партії після висування продовжували активно свою кампанію на бордах, вони рекламувалися. Але разом з тим вони не дотримувалися вимог закону щодо розміщення вихідних даних. У нас було пару заяв поліції стосовно цього питання, але ще судових рішень немає. Вони зазвичай з'являються десь місяць-два, тоді ми будемо бачити, як пішла судова практика по цій агітаційній діяльності партії саме після висування свого списку. Наразі чекаємо. Так, тобто головні ознаки, щоб визначити, чи є агітація, має бути суб'єкт виборчого процесу зареєстрований. І має бути мета – агітація за чи проти цього суб'єкта. Ось так ми для себе визначаємо, і ось так і закон визначає, що таке передвиборна агітація. Далі, треба агітацію відмежовувати від звичайного інформування. Як то? Це повідомлення в пресі, яке на умовах збалансованості, об'єктивності, неопередженості. Коли ЗМІ повідомляє, наприклад, про з'їзд партії, але вона каже, що от відбувся з'їзд однієї партії, відбувся з'їзд іншої партії, третій партії. Це не є агітація, це є інформування. Але коли ЗМІ показує тільки про з'їзд однієї партії і розказує, яка класна вона є, які класні кандидати від цієї партії і чому за них варто проголосувати, цей вже сюжет має всі ознаки агітації, всі ознаки агітаційного характеру. Далі, що потрібно пам'ятати? Коли громадяни обговорюють певного кандидата, вони мають вільне право на це обговорення. Але є одне обмеження. Допоки громадянин не взяв в руки агітаційний якийсь матеріал цієї партії. Тобто, коли я хочу закликати голосувати за певну партію, я вільна у своїх висловлюваннях. Але коли я хочу роздавати буклет цієї партії, я повинна піти до цієї партії, до цього кандидата, попросити виготовлену за рахунок виборчого фонду агітпродукцію з всіма вихідними даними і вільно роздавати. Тобто обмеження тут тільки по тих матеріалах агітаційних, які я буду роздавати. Таня, я вас переб'ю, у нас Анастасія хоче щось додати. Таня, мені дуже сподобалось, коли ти сказала про бігборди, да, і про те, що вони наразі не були зареєстровані або були зареєстровані вже як суб'єкти виборчого процесу ці партії, і ви звернулися до правоохоронних органів. Дуже важливо, що вони ж деякі партії мають державне фінансування. І заборонено кошти, які вони мають як державне фінансування, за ці кошти здійснювати бігборди. Тому треба, можливо, ще буде звертатися до Національного агентства, НАЗК, з приводу потім аналізу звітів їх. І, можливо, там буде навіть те, що вони використовували державні кошти. Тому я б порадила вам, як спостерігачам, теж на це звернути увагу. Мені сподобалось. Да, дякую тобі. Дякую за пораду, але там ще є один момент проблемний з тим, що хто є замовником цих бордів. Абсолютно правильно, ти теж вважаєш. Я знову ж таки говорила про суб'єктів виборчого процесу. В нас наразі суб'єктами виборчого процесу є місцеві організації партії, які висунули списків. А дуже часто ми бачимо такі всеукраїнські великі партії, які висять, от ми їдемо на машині, вони стоять на дорозі, і в мене є дуже великі сумніви, що саме цей борд замовила місцева організація партії. В мене є всі підозри, що це йде замовлення центрального офісу, політичної партії, як юридичної особи, яка робить замовлення по всій Україні, власне, без агітаційних різних закликів, але з назвою своєї партії, яка, знову ж таки, підсвідомо впливає на виборця. Але тут дуже велика проблема з ідентифікацією саме цієї зовнішньої реклами як передвиборної агітації. Бо є дуже, дуже велика проблема у її ідентифікації і притягненні до відповідальності. Це фактично партія користується прогалинами в законодавстві. Так. Абсолютно правильно, так, да. І про це досвідчені партійці знають прекрасно. Особливо, знаєте, з якими бордами, які ми зараз зустрічаємося по містах українських? Наш депутат такий-то. Дійсно, ця людина є депутатом, дієчинним депутатом міської чи обласної ради. На борді зображений цей депутат чи депутатка, усій красі написано «наш депутат». Проблема. Можливо, це він просто йде піар, власне, депутата. Не кандидата, а депутата. Тобто є ще проблема по бордах саме діючих мерів, діючих депутатів, які рекламують себе саме з цієї позиції. Знову ж таки, працюють штаби.
Так, це я трошки пропущу. По фінансуванню, якраз ми зараз торкаємося цієї теми, ми знаємо, що є вимога по створенню виборчих, навіть не так, це не обов'язок, а це право мати виборчий фонд як для партії, так і для тих депутатів, кандидатів, які є в списку цієї партії. Але те, що я зараз знаю, те, що я зараз чую від спостерігачів, що в основному тільки партії відкривають ці виборчі фонди, і кандидати не роблять цього, тому що це дуже багато рахунків, дуже багато паперової роботи. Наразі Центральна виборча комісія, можете занотувати, 1 жовтня затвердила постановою своєю 324-ю оці форми звітності. Справа в тім, що розпорядники рахунків виборчих фондів будуть подавати звітність до територіальних виборчих комісій, будуть подавати звітність до дня голосування, після дня голосування. І там уже Центральна виборча комісія зробила форму для цієї звітності. Що цікаво, які звичайно витрати бувають на агітаційну кампанію, це на оренду, наприклад, на виготовлення матеріалів, передвиборна агітація або агітація в засобах масової інформації. Цікава фішка цих виборів – це те, що законом передбачено, і навіть ЦВК у своїй формі звітності передбачила такі форми витрат, як фінансування своєї виборчої кампанії. Що хоче таким чином добитися ЦВК? Вони хочуть спробувати хоча б легалізувати витрати на штаби, легалізувати витрати на агітаторів. Але в цьому є проблема, оскільки коли буде виплачуватись, наприклад, якщо виплачувати напряму з виборчого фонду кошти агітаторам, виникає проблема податкова, хто є податковим агентом і як правильно відобразити в податковій звітності таку виплату раз. А з другої сторони, є питання по підкупу виборців. Можливо, це є один із шляхів легалізації підкупу виборців. Тому наразі, наскільки мені відомо, ніхто із штабів не використовує, не платить напряму. Можливо, якісь інші, не буду так розказувати і висвітлювати, якими шляхами буде здійснюватися легальна оплата праці агітаторів. Тому що всі розуміють, що ці люди отримують кошти. Далі, по тим особам, яким заборонено агітувати. Перш за все, це іноземці. Друге, це члени виборчих комісій. Члени виборчих комісій з моменту прийняття присяги. Вони вже обмежені в тому, щоб агітувати за і проти. Ми розуміємо, що навіть члени виборчих комісій, вони можуть бути висуванцями певних політичних партій. Але обмеження є. І в нас навіть були такі випадки, що припиняли повноваження члена виборчої комісії за агітаційні оці моменти. Далі, що особливість цього кодексу? Кому забороняється агітувати? Забороняється агітувати органам влади, місцевого самоврядування, їх посадовим та службовим особам. Але цей кодекс зазначає наступне. За винятком, коли ці особи є кандидатами на відповідних виборах. Наприклад, мер міста Рівного зараз є кандидатом однієї з політичних партій. Це означає, що він фактично може в робочий час здійснювати агітацію. Це, звичайно, трішечки нонсенс прописано в законодавстві, але цю статтю, оцю частину першу статті 57 трішечки балансує частина 12 статті 57. Подивіться, будь ласка. Вона стосується кандидатів на виборах, які займають посади в органах влади місцевого самоврядування. І ця частина 12 статті 57 говорить про те, що вони обмежені у використанні різних матеріальних ресурсів, об'єктів та ресурсів за місцем роботи при здійсненні агітації. Тобто, не можуть використовувати наради, збори колективу для того, щоб агітувати за себе, не можуть їхати на службовому транспорті агітувати за себе. Тобто, будь-які матеріальні ресурси, які використовуються за місцем роботи, заборонені для цих кандидатів-посадовців. Ось таким чином балансується оце їхнє право агітувати в робочий час тим, що вони не можуть нічого фактично використовувати за місцем своєї роботи. Якщо вони порушують цю вимогу, то це, як ми називаємо, в нас в опорі це називається класичний адмінресурс, коли посадовці використовують за місцем роботи підлеглих їм осіб для агітації. І за це відповідальність за статтею 212 прим. 10
йде відповідальність за агітацію особою, участь якої в агітації заборонено, або тут ще далі йде, чи агітація в формах та засобами, що суперечить Конституції та законам України, або інше порушення встановлених законом обмежень. Тобто тут, можливо, трошечки інший склад, коли це йде агітація посадовцем-кандидатом за місцем своєї роботи з використанням ресурсів за місцем своєї роботи. Але в будь-якому випадку це 212.10 стаття Кодексу про адмінправопорушення. Далі, певні місця. Заборона в нас діє на розміщення агітаційних матеріалів на пам'ятках архітектури. І ще дуже важливо, не можна розміщувати агітацію, агітаційні матеріали на приміщеннях органів державної влади і всередині і зовні приміщень установ підприємств організацій державної та комунальної власності. Нас дуже часто ми спостерігаємо, виявляємо на будинках культури агітацію, на, наприклад, якихось, ну, на школах, ні, на школах вже немає. В основному це будинки культури або інші якісь установи, які перебувають в комунальній власності. Іноді навіть до смішного доходить, що самі органи місцевого самоврядування, коли встановлюють перелік, де можна розміщувати агітацію, вони і зазначають, що, от, наприклад, там на сільраді можна розміщувати агітацію, на приміщення сільради. Ми тоді їм пишемо листи, що, будь ласка, почитайте закон, подивіться, тут є проблема. Так само зараз, згідно діючого кодексу, не можна розміщувати агітацію на транспортах, на транспорті громадському, на маршрутках, на тролейбусах, на автобусах. Не можна розміщувати агітацію. Помітьте, нещодавно по місту їздили маршрутки з зображенням певних потенційних кандидатів. Що, не чути мене? Ні, в нас Анастасія хоче висловити. Угу. Тань, мені так цікаво, в мене питання. Дітей вожу до школи. Голова районної адміністрації, ну, у нас в місті Києві їх 10, розміщую про це, він вже буде балотуватися депутатом, там перший номер в своєму територіальному окрузі від певної політичної партії. Нібито він не використовує ресурси, про які ти сказала, але в школі він повністю оновив інформацію про себе. І в партійних кольорах. О, супер. Є. Тому в мене дуже цікаво, як ви реагуєте на таке, і що мені, ну, я як адвокат розумію, що треба робити, а тим, хто не розуміє, можливо, надай поради, будь ласка. Є по школах, дуже важливо, ми зараз всі чекаємо Дня вчителя, опора як ніколи на цих виборах. Ми хочемо попередити, що були внесені зміни, коли змінювалося законодавство про політичні партії, оце в грудні, якщо я не помиляюся, вони внесли зміни в статтю 31 закону про освіту, і там ще чіткіше і більш жорсткіше прописали оці обмеження відокремлення школи від політичних партій. Там взагалі, там просто я зараз не маю перед очима цієї статті, але зверніть увагу, 31 стаття про освіту, і там якраз про те, що не можна кандидатів, їх зображення, назву партії, партійну символіку в школи. Ось там власне якраз про це йдеться. І про транспорт я сказала, що донедавна в нас їздили маршрутки громадський транспорт з потенційними кандидатами, але ми розуміємо, що то не була передвиборна агітація. Але зараз, коли вони всі перереєструвалися, зверніть увагу, на транспорті вже зараз цього нічого не буде. Тому що вони вже є суб'єктами виборчого процесу, і на них діє це обмеження по обмеженню агітації в громадському транспорті. Іноді ми бачимо, що там на автовокзалах, на вокзалах, але це в маленьких населених пунктах, і люди не знають про зміни до законодавства і розміщують цю агітацію. Порушення цієї норми – це наслідок стаття 212 прим. 14 «Порушення порядку розміщення агітації». Хочу звернути увагу, що 212 прим. 14 стосується саме розміщення матеріалів, друкованих інших там матеріалів, саме матеріалів в неналежних місцях. А коли це йде діяльність, то, наприклад, я прийшла і агітую в міську раду. Так, коли я не маю права агітувати в міській раді, я там агітую, то знову ж таки повертаємося до статті 212 прим. 10. Вона така в нас універсальна стаття для притягнення до відповідальності за порушення агітаційних правил. Далі, якщо комусь із кандидатів було надано якесь приміщення для проведення агітаційних заходів або, ну, в основному це агітаційних заходів, то не може бути відмовлено іншому кандидату на тих самих умовах. Порушення цієї норми – це наслідок
стаття 212 прим. 12, порушення права на користування приміщення. В реєстрі цих справ, ну, мені здається, одна чи дві за весь час на всю Україну, за всі виборчі кампанії. Ну, така, трошки мертва ця норма. Ось наша норма, по якій найбільше адмінок за всі виборчі кампанії. Це вимоги до друкованих агітаційних матеріалів. Здається, все просто. Що, будь ласка, якщо ви виготовляєте свою друковану продукцію, зробіть це перше за рахунок виборчого фонду. Друге, якщо у вас є у власності друкарські якісь верстати чи ще щось, на чому можна надрукувати, ви можете на власному приміщенні, на власному обладнанні партії або кандидата друкувати ці агітаційні матеріали. Якщо немає, з виборчого фонду замовляйте і оплачуйте. І ставте вихідні дані на цьому. Це стосується як паперових друкованої агітації, так само і білбордів. Тому що судова практика вже не один рік йде по тому, що те, що наклеєне на білборді, воно класифікується як друкована агітаційна продукція. Здається, все просто, але дуже багато порушень. Дуже багато. В основному, десь, не знаю, 60% від цієї маси адмінок по виборчим правопорушенням, це стаття 212.13. Її частина перша – це стосується замовника цих агітаційних матеріалів, а частина друга – розповсюджувача. На практиці притягують розповсюджувачів, тобто власників білбордів. Ще по відповідальності буквально два слова. Є ще три хвилинки? Є. Є? Я хочу звернути увагу на оновлену статтю 57, що стосується підкупу виборців. Вона дуже складна, дуже заплутана, і нещодавно щодо неї було роз'яснення Центральної виборчої комісії, тому що Центральна виборча комісія зобов'язана прийняти це роз'яснення стосовно підкупу виборців. Якщо ми прочитаємо як юристи оцю частину 6 статті 57 і порахуємо, ну, суть її зводиться до того, що під час агітації дозволяється партії кандидатам роздавати свою партійну продукцію, продукцію з партійною символікою, скажімо так. І лише що обмежується це вартість цієї партійної символіки. І коли приймали виборчий кодекс, законодавець допустив помилку, і якщо читати цю помилку, то виходить, що можна на 1 гривню, там 8 чи 6 копійок робити цю партійну продукцію. Зрозуміло, що це нонсенс, що малося на увазі зовсім інше, по-іншому обраховувати, що це мало бути 63 гривні. Але формально закон не змінено. 3 вересня голосувалися зміни до цієї статті, але вони не набрали достатньої кількості голосів в Верховній Раді. Тому наразі у нас діє роз'яснення Центральної виборчої комісії номер 258 від 14 березня, яка говорить про те, що партійна, оця брендована партійна продукція, яка може роздаватись під час агітації, має бути вартістю не більше 63 гривень 6 копійок. Це позиція Центральної виборчої комісії. Наголошую, яка буде позиція правоохоронних органів і судів, є питання. Тому що, якщо ми говоримо про роздачу, партійної символіки більше цієї суми, може стояти питання про підкуп виборців. Підкуп виборців, наголошую, у нас закріплена є адмінвідповідальність за підкуп виборців, це частина 2 статті 212.10, є підкуп виборців стаття 160. Що по 160 я хочу звернути увагу? Подивіться, будь ласка. Підкуп виборців у нас є перша, друга частина і третя частина. От третя частина, вона якраз стосується того підкупу, непрямого підкупу, який йде під час агітації, тобто надання виборцям неправомірної вимоги, що супроводжується передвиборної агітації. А вже класичний підкуп виборців – це частина перша, друга статті 160. І на кінець у нас визначення дано чітке для всієї статті 160, що таке неправомірна вигода. І зверніть, будь ласка, увагу. Продукти харчування, спиртні напої і тютюнові вироби, коли вони вважаються неправомірною вигодою, незалежно від їхньої суми. Тому навіть виходить, що одна цигарка
стрельнув цигарку, проголосував за когось і все. Це жарт, це звичайний жарт. Я просто хочу, щоб ви, як юристи, звернули увагу на ті зміни, які пішли до виборчого законодавства, щоб враховували, коли потім будете захищати своїх клієнтів. Так, це про класичний підкуп виборців. Я ще буквально про демонстрацію виборчого бюлетеня і все. Добре? Дивіться, демонстрація виборчого... Демонстрація виборчого бюлетеня на виборах президента. Наш президент продемонстрував свій бюлетень, і він був оштрафований за статтею 212 прим. 10, як то ніби він агітував, здійснював агітацію шляхом демонстрації бюлетеня. Тепер для цього зробили спеціальну нову статтю. Ця стаття з'явилася в кодексі в липні 2020 року. Це стаття 212 прим. 23. Пошкодження, приховування, знищення свого виборчого бюлетеня. Ой, вибачте, ні, це не ця стаття, це стаття публічна, ось ця, 212 прим. 22. Прим. 22. Публічне розголошення виборцям, учасникам референдуму, результатів волевиявлення в приміщенні для голосування. Тобто це якраз ті випадки, коли люди демонструють публічно свої бюлетені саме в приміщенні для голосування. Для цього тепер окрема стаття. Тобто, окрема відповідальність, не 212. Фотографувати теж не можна, правильно? І що? Фотографувати теж не можна. Фотографувати не можна, але за це немає відповідальність. Фотографування бюлетеня може бути розцінюватись як готування до підкупу по 160. Тобто, коли ви будете фотографувати на дільницю, вами зацікавиться поліція однозначно. І ще одна стаття, новинка цього кодексу, зараз я покажу, це стосовно свого бюлетеня. В нас дуже часто буває, що на дільниці виборці рвуть, їдять, виносять свої бюлетені. Коли це стосується їхнього власного бюлетеня, коли виборець порвав там в знак протесту, за це тепер декриміналізували цю статтю з кримінального кодексу, і тепер це 212 прим. 23, але це стосується свого бюлетеня. Коли виборець, звичайно, виніс, пішов, передав комусь іншому, отримав за це гроші, це вже буде зовсім інший склад і зовсім інша історія. Але ми говоримо саме ті випадки, коли оце виборці нищать на дільниці свої бюлетені. Ось така історія. В мене, в принципі, все, що я хотіла сказати, показати. І ще раз нагадую, ми зробили свій звіт, ось він в кінці. Остання судова практика, останні звіти про всі порушення можете читати на нашому сайті і... Там є так само посилання на нашу рівненську практику по нашим рівненським місцевим осередкам партій. Я бачу, учасників немає. Можливо, є питання, то, але я бачу, ніхто не ставить, ніхто навіть не пише. Тому якщо потрібно. Будемо завершувати. Буду дякувати вам. Хочу нагадати, що з нами були Тетяна Юзвяк, адвокат, радник з юридичних питань громадської мережі «Опора», а також Анастасія Зернова, керівник компанії Legal Group, адвокат, сертифікований медіатор, викладач Вищої школи адвокатури NAU Legal High School. Дуже всім дякую, було відверто дуже цікаво. На жаль, час вже у нас вичерпаний, фактично багатьом ще треба бігти, я знаю. Тому дуже вдячний вам. Значить, модератором був голова ради відділення АПУ у Рівненській області Чепелюк Олександр. Всім до побачення. Був радий поспілкуватися. Дякую, Олександр. Дякую тобі. Всім дякую. Вам дякую. Так, пока-пока.